Гольд разом з чоловіком. Вижгород. Ірина Ноздровська. Це є хвилею прояву громадського протесту проти того, що відбувається сьогодні в Україні з нападами на активістів. Більше 40 нападів було скоєно протягом останнього року на громадських активістів по всій Україні. Більше 10 з них відбулося в Одесі. І на сьогоднішній день встановлено 0 замовників. Виникла ідея проведення першої насправді акції, яка присвячена необхідності реакції інститутів влади на ситуацію, яка склалася з нападами на громадських активістів в Україні. Замовників не знайдено. Саме тому сьогодні перед адміністрацією президента ми привітаємо, звісно, президента з Днем туриста. Його сьогодні тут нема, але нашу заяву йому передадуть. Гришачов. Горонивівка, Черкаська область. Павло Карась. Мовчання! Вибиває! Мовчання! Про це говорять у світі, але мовчать в Україні. Мовчить президент України, мовчить міністр внутрішніх справ і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Ми вимагаємо знайти та покарати замовників, тих людей, котрі організовують сьогодні терор проти громадянського суспільства в Україні.